Доброго ранку, Україна! Дитячі пісні – це легкі тексти та яскраве аранжування, що створюють атмосферу улюбленого дитячого свята. Це пісні про найголовніші речі в житті – про любов, сім'ю, природу і чарівний світ навколо. За радянських часів такої музики писали багато, на ній виросло не одне покоління. А ось зараз мелодії з українськими текстами майже не лунають. Чому і що потрібно зробити, щоб відродити їх? Про це поговоримо з автором та виконавицею пісень Оленою Карпенко. Пані Олено, доброго ранку! Вітаю вас на програмі. Ми навіть записали пісню, зробили невеличкий відеоролик. Давайте послухаємо. Задоволення. Дякую, будь ласка. Є на світі місце, де живуть казки. Шлях туди чадо зори, стежечки вузькі. Там співають квіти, річка сміло тече. Грають у хмарах діти, сонце млинці пече. Ця країна дуже далеко, і за рік туди не діти. Знаю шлях, обмінеш лелеки, що дітей несуть до батьків. Але далеко, але далеко. Казав дитину в ту сім'ю, де любов. Пані Олена, це була ваша пісня, так, Лелека? Розкажіть про вашу творчість. Взагалі, що вас надихає на створення саме дитячих пісень? Знаєте, музику я пишу різну, і дорослу, і дитячу. І дитячий проєкт – це найновіше, що в мене є. І створила я конкретно цей проєкт буквально за місяць. А надихнув мене на це мій похресник. Уявляєте, приходжу до нього в гості, йому 3 роки, він стрибає, регоче, щасливий під пісню «Наркомани на городі». Змієте, я ледь не впала. Кажу, боже, дитину, я маю тебе рятувати. 3 роки дитині, так. Я думаю, я маю тебе рятувати особисто від того. І знаєте, буквально одна за одною в мене пішли пісні, просто чули разом зі словами, разом з мелодіями, разом з якимось там, не знаю, натхненням. І буквально за місяць був створений, власне, цілий альбом пісень. А скільки саме? Скільки саме за місяць написали? Це 10 пісень, але потім ще йшла певна студійна робота, ну і певний потім пошук, так мовити, допомоги і взагалі сприяння цьому проєкту ще більше забрало. Але, тобто ви і тексти писали, і музику також? Так, так, я повністю створила цей проєкт, і ми писали і тексти, і музику, а аранжування фантастичні абсолютно, дитячі аранжування створив мій дуже близький друг Ігор Громадський, композитор, аранжувальник, звукорежисер. А чи взагалі цікаві і незвичайні ці твори? От ця ж музика, саме дитяча, вона не тільки приємна для сприйняття, вона ще й повчальна, пісні ж мають бути повчальними. Як ви кажете, яка ідея взагалі? Ви знаєте, найважливіше в дитячих піснях – це зуміти щиро, яскраво, разом із тим дуже якось дотепно, весело, легко подати дитині сонячний меседж. Меседж про те, що життя варте того, щоб його жити. Щоб любити маму з татом. Щоб цінувати всіх навколо. Щоб любити природу, тварин, все навколо. І завернути це у гарний, знаєте, легкий текст, але разом із тим дуже сонячний, повторюся. А крім того, є ще надзвичайно важлива складова, аби певне музичне звучання було адаптовано до дитячого вуха. Надзвичайно важливо, щоб був певне сполучення музичних інструментів, звуків, які, так мовити, створюють атмосферу свята, атмосферу дитячості. Так. А з якого віку взагалі от дитині приємно слухати цю музику? На який вік ви розраховуєте? Створюючи цей проєкт, який називається «Дитяче радіо», я розраховувала саме на своїх похресників. Це від 3 десь до 8 років, так, діти з задоволенням слухають. Але, як я спостерігала, абсолютно велике задоволення отримують також і батьки. І дорослі. Вони стрибають, радіють з такою самою, я не знаю, щирістю і відвертістю. Мені надзвичайно приємно, що
знаєте, отримавши класичну консерваторську освіту, я можу використати її і зробити щось, що насправді потрібно людям. Тим паче, що насправді зараз, коли ходиш по музичних крамницях, по дитячих крамницях, практично немає україномовної музичної продукції. І бачачи, що в тому є велика проблема, я вирішила, що моє завдання – це не критикувати когось і не казати, Боже, як в нас погано, які ми нещасні, а просто сісти і щось створити, і щось запропонувати. От ваші пісні, вони всі дитячі, так? Вони всі українські, я так розумію. Звичайно. Так? А взагалі ці пісні, вони затребувані? От як ви вважаєте, як ви з вашого власного досвіду відчуваєте? Ви знаєте, дуже багато людей, дуже багато діток, як коли вони лише чують, вони починають тягнутися до цього. І я абсолютно впевнена в тому, що ці пісні будуть востребовані, вони потрібні людям. Питання лише в тому, як зараз актуальним чином донести ці пісні до дітей, щоб їх могли купити. А складно писати ці пісні, саме дитячі? Ні. Не складно? Ні. На кожну пісню в мене йде максимум хвилин 15. Це просто якийсь такий виплеск енергії. Я її відразу чую, абсолютно готову. Я просто сижу і записую її. А далі приходиться, це вже довгий процес, коли ти вже проводиш до ладу, знаходиш інструменти, вже записуєш її. А на замовлення такі пісні пишете? Взагалі, ну, батьки замовляють для своїх дітей якісь так, пісні? Так, я так. Дійсно, а скільки може коштувати така пісня? Ви знаєте, це буде залежати від студійної роботи, наскільки буде багато використано живих інструментів, тобто роботи живих людей, скільки це візьме часу по студії, але, в принципі, ці ціни для тих людей, які хочуть щось зробити для своєї дитини, вони доступні. Угу. І все ж таки складніше, що написати, текст чи музику? Вони так, йдуть разом. І ще немає такого, що, наприклад, музика десь грає в уяві чи десь в образах, так, а от текст не складається. Я кажу про себе, я їх пишу разом. Тобто воно зразу все лягає так, як потрібно, так? Знаєте, в мене взагалі таке відчуття, що часом ти просто під'єднуєшся до якогось такого високого конекту, який знаходиться десь згори, і тобі просто дається певний твір. Він дається в такому вигляді, який він є. І в мене є не лише дитячі пісні, в мене є пісні дорослі, дуже в багатьох жанрах і стилях. І я розумію просто, що зараз іде це, і я його вдячно приймаю. Да. Пані Олена, скажіть, будь ласка, зараз дійсно дуже мало композиторів, які створюють саме дитячі пісні. Так? Чому взагалі? Як ви вважаєте? Чому така ситуація насклалася? Я не хочу грішити, я буду говорити лише свою точку зору. В мене враження, що питання в тому, як побудований сучасний український шоу-бізнес. Це шоу-бізнес, який абсолютно зацікований таким поняттям, як формат. В нас, на жаль, дуже великий акцент ставиться на комерційній музиці. Музиці, яка відбиває себе на корпоративах. Таким чином, якщо людина з музичною освітою хоче вижити, вона має або йти в кадр і роздягатися якомога більше, або сидіти за лаштунками і створювати відповідний продукт, який також буде окуповуватися. І питання в тому, щоб протиставити щось цьому і сказати, що люди втомилися від шоу-бізнесу, від формату, що за кордоном є надзвичайно велика кількість різних форматів, і більшість із них потрібні, більшість із них все-таки лунають. І, пані Олено, будемо сподіватися, що і в Україні побільше композиторів, ви такі люди, як ви, які будуть створювати пісні для дітей. Дуже приємно було з вами познайомитися. Дякую. Бажаю вам гарного дня і доброго ранку. Дякую. Дуже дякую. Я нагадаю, що ми спілкувалися з Оленою Карпенко. Долучайтеся до обговорення теми і пишіть на адресу, яку бачите на екрані. Гарного настрою і не перемикайте.